Всім привіт! Хочу вам показати приклад встановлення котла для опалення нежитлового приміщення площею 160 квадратних метрів в стальну систему, яка має трошки уклон і має природню гравітацію. Ось ми бачимо, на два крила вона розділяється. Природня гравітація не зовсім тут успішна, але все рівно в випадку, коли пропадає світло, то котел не перегрівається. Він продовжує працювати без насосів. Цікавий цей монтаж ще тим, що тут у нас використаний димосос DB1, який значно покращує роботу котла. Його можна монтувати не тільки з котлом КД-01, він підходить для монтажу до будь-яких твердопаливних котлів до 50 кВт. Інформація про нього також є на нашому сайті. Можете звернути увагу і ознайомитися. Керується димосос контролером ATOS. За рахунок того, що тут використаний цей димосос, ця топочна є чистою, тут немає запаху диму абсолютно, немає копоті в приміщенні. Звичайно, тут прошу вибачення за дизайн, але це є нежитлове приміщення, повторююсь. І задача котла просто подати тепло, тут особливо на дизайни і ремонти в котельні якби увага не звертається. Значить, знову ж таки, по димососу керується контролером по температурі, термодатчик примотує нас до подачі, швидше розганяє котел до заданої температури, після чого вимикається. Тяга продовжується природнім шляхом після того, як вимкнений димосос, тому обов'язково має бути регулятор тяги. Регулятор тяги має прикрити уже подачу повітря після досягнення котлом заданої температури і припинити його горіння. Димосос, якщо не вмикається, природня тяга продовжується. Він не перешкоджає природній тязі, ще раз повторю. Крім того, контролер вмикає і вимикає у нас котловий насос. І ще тут цікаве рішення. Стоїть на дверях у нас вимикач, який при відкриванні дверей, зараз я це продемонструю, спробую продемонструвати на хвилинку, вивільнити одну руку. Ось, ми хочемо відкрити котел, ми спочатку регулятором тяги. Ось ми чуємо таймерну продувку. – 10 секунд і двигун вимикається. Так. Хочемо відкрити котел регулятором тяги, опускаємо цепочку. І коли ми відкриваємо двері, незалежно від того, в якому стані контролер, у нас примусово вмикається димосос. Чекаємо пару хвилин, пару секунд і можемо сміло відкривати двері, не боючись того, що у нас буде продимлення. Ось шамот. Він тут в розжареному стані, чистий, без копоті. Котел також чистий, має незначний наліт сухої сажі на стінках. Працює добре. Немає ніяких потьоків, ніякого дьогтю. Практично ідеально. Коли ми закриваємо, вимикач переводить роботу димососа від керування контролером. Ставимо температуру на регулятори тяги. Таким от чином у нас працює котел з димососом. Дуже мені подобається. Тепер по обв'язці. Значить, у нас присутній трьохходовий термостатичний кран, котловий насос. Це в нас якби котлова лінія. Далі трьохходовий ручний і мережевий насос. Клапан шторка. Мережевий насос ось теж піде до системи опалення. На трьохходовому ручному регулюємо температуру в системі опалення. Ми її можемо понижати, виставляти там і 40 градусів, і 50. Скільки забажаємо. А на котловій лінії завжди температура не нижча, ніж 55 градусів. В даний момент ми бачимо, що на котлу 75 градусів.
на системі опалення у нас зараз десь близько 60 градусів. От, якби тут стояв сервомотор, то ще можна було б добитися ще пониження температури на лінії системи опалення. І це нам дає довшу роботу котла і більшу економію дров. По часу роботи котла він тут працює при повній загрузці близько 8 годин. Але оскільки персонал постійно присутній, то ніхто його повного не загружає. Загружають його десь приблизно на третю частину, і це вистачає на 5 годин. Тобто 3 рази за добу сюди підходить персонал і загружає його паливом. Ну от, коротко. От така от у нас таке от відео по монтажу котла КД-01 в систему опалення із уклонами. Да, до речі, про уклони і про гравітацію. Шторковий клапан, який я вже вам казав, коли насос у нас працює, він давить в котел. У нас працює в котел, заганяє теплоносій в котел і також створює тиск за шторковим клапаном і зажимає шторку. Так само і мережевий насос. Він працює навпаки із обратки в подачу, створює розрідження, смокче воду із системи опалення і знову ж таки засмоктує шторку в закритому стані. Коли ж у нас насос зупиняється, шторка вивільняється і пересилюється гравітацією, привід відкривається і запускає в котел холодну воду із системи опалення. І таким чином у нас котел далі переходить в роботу звичайну, в роботу по гравітації. Але в цьому випадку не забезпечується прогрів обратки, вже він працює так, як уже виходить. Але зате у нас абсолютно відсутні аварійні ситуації, які би то не було. Да, система відкрита, ось у нас розширений бак. Ну, в принципі, напевно, що все. Котел працює добре, дров йде набагато менше, в приміщенні тепло. Всі задоволені. Все тоді. Слідкуйте за відео. Ще планую вам продемонструвати монтаж котла КД-01 в також систему стальну, але з 4-ходовим та сервомотором. Там також дуже цікавий монтаж. Дуже багато можливостей нас дає 4-ходовий кран з сервомотором та контролером ST431. Дякую всім за перегляд. До зустрічі. Слідкуйте за нашим відео.